На жаль, обогрівати електрикою неможливо, бо світло постійно виключають і фактично його нема. То тварини можуть померзнути, ну і, відповідно, загинути. Директор реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Польохін каже, аби не померзли леви, страуси та каракал, у вольєрах встановив буржуйки. До цього опалював їх електричними конвекторами. За словами відвідувачки центру Людмили, вона разом з сином принесла гроші на закупівлю кормів для тварин. Баранчика, вовка побачив, кролика побачив. Оленя, верблюда. Ми прийшли трошки розважити дитину, і хоч все-таки на дворі війна, знаємо, що потрібно підтримувати тварин. Вважаємо, що треба відвідувати такі заклади для того, щоб допомагати фінансово, і могли купувати цим тваринам корми, їжу і могли їх утримувати. Сергій Польохін каже, дівчинці каракала 2,5 роки. Раніше тварина жила в Миколаєві у квартирі. Господарі виїхали за кордон, тварину передали в центр. Літом до нас поступив каракал. Це тварина, яка теплолюбива, вона потребує тепло. Так само в кінці літа маленьких передали нам страусів. Обстріляли наші енергетичні структури. У нас раніше були обіз'янка і, допустимо, леви. То вони грілися, калорифери настояли від електрики, вони працювали, ми собі регулювали, виставляли температурний режим. На жаль, зараз зі світлом у нас дуже всі знають проблеми великі, світла нема, прийшлося переводити всіх цих, що я назвав, що ще поступили тварини, встановляти їх в їхніх вольєрах в буржуйки. У каракала і страусів потрібно цілодобово підтримувати температурний режим, розповідає Сергій Польохін. У страусів треба, щоб було як мінімум 20 градусів. Ну, у каракала так само, може, 18-20, щоб було. Сергій Польохін каже, дрова для буржуйок заготовляє самостійно. Подрова їжу, фасадки, де приходиться, знаходжу. Палки, ну що попадало, що вітер зламав. Збираю, привожу і, скажімо так, ріжемо і опалюємо цим, бо дуже велика потреба на добу потрібна. Ну, може, куб, може, два. Тут залежності від температури. За словами Сергія Польохіна, всього в реабілітаційному центрі живе 100 тварин, яких утримують приватним коштом. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.